За 3 тижні святкуватимемо День Збройних сил України. Тож до 6 грудня оголошуємо конкурс дитячого малюнка на тему «Сучасна вітчизняна зброя». На електронну адресу програми надсилайте роботи і фото вашої дитини. Переможці у 3 вікових категоріях отримують подарунки від мережі військових магазинів «Проф1 Груп». Вік учасників – до 12 років. У програмі ви дізнаєтесь, що за броньовики ми тестували у прикордонників, які породи собак придатні для служби у спецназі, чим Сполучені Штати допоможуть українській армії, скільки тонн важив найбільший дрон на Дубаї Air Show, та яку зброю мають ісламісти проти авіації Асада і Путіна. У наших програмах ми переважно розповідаємо про механічні бездушні пристрої для ведення війни. Але є й живі створіння, які можуть завдати удару не гіршого за будь-яку зброю. Це собаки. Не сапери чи поводирі, а штурмові чотирилапі. Докладніше про їхню службу знає наш журналіст Олексій Чубашев. Пакистан 2011. Триває операція зі знищення терориста номер 1 21-го століття. Жодна інша не готувалася так довго і ретельно. За даними The New York Times, до групи захоплення увійшли 79 спецназівців і собака. Саме він першим заходив у сховище Усами Бен Ладена. Саме завдяки службовому псу тієї ночі терориста було знищено, а жоден морський котик не постраждав. Цінують чотирилапих солдатів в усьому світі. Так, наприклад, у складі спецпідрозділу французької поліції «Рейд» кожна штурмова група має кінологів. У фахівців 2 собаки – штурмовий і для пошуку вибухових речовин. Помічники людини всюди йдуть попереду групи, попереджають про небезпеку, знешкоджують противника. Нерідко першим приймають кулю, рятуючи життя людей. Попереднє керівництво України це ігнорувало. К огромному сожалению, в 2010 году по ряду причин после смены власти был закрыт проект, который работал в Украине почти 6 лет. И шла подготовка, шло обучение этих собак. И этот проект получал великолепные отзывы зарубежных специалистов, которые приезжали сюда, смотрели, силовики, Израиль, Бельгия, Франция, готовились штурмовые собаки. Спартак тренує Рембо з 3 місяців. Зараз цуценяті 6, а цей м'ячик – його улюблена іграшка. Однак взяти його він може лише за командою. Рембо готують як пошуково-штурмового собаку. Згодом пес навчиться за командою атакувати ціль, знатиме запах вибухівки і врятує життя не одного спецпризначенця. Хорошо подготовленный служебный пес способен на многое, как хорошо подготовленный солдат. Но в отличие от человека, собака не способна предать или продать. Таких псів нині застосовують спецпідрозділи в усьому світі. Собаки спецпризначення штурмують будівлі, затримують терористів. Вони навіть здатні витягнути водія-порушника просто через вікно автомобіля. В различных оперативно-боевых ситуациях по борьбе, ликвидации, выявлению злоумышленников или террористов есть и место в боевом порядке служебной собаки. Данные собаки помогают при соответствующей подготовке заблаговременно их выявлять, атаковать тем самым, то есть своими непосредственными действиями с точки зрения собаки, обеспечивать безопасность штурмующей группе. Для такої роботи потрібні спеціальні породи собак. Здебільшого це бельгійська, голландська чи німецька вівчарка. Це швидкі і достатньо агресивні тварини. Их задача после запуска, они на высокой скорости атакуют того, кого им указал цель проводник, и блокируют его своим поведением. То есть, вид атакующей собаки у человека включается в любом случае атавизм, страх перед животным. И он переводит все свое внимание на собаку, чем дает возможность штурмовой группе продвигаться и выполнять свои задачи. Однак не думайте, що такі собаки становлять небезпеку. Вони абсолютно керовані та соціально адаптовані. Атакують лише за командою провідника. Собаки, которые находятся в высокой концентрации проводника, с которым они работают. Собаки, которые твердо знают свою цель. Собаки, которые умеют обходить какие-то преграды, которые на их пути их атаки выставляет тот объект, который они атакуют. Собаки, которые атакуют до конца, пока эта атака не прекращена проводником этой собаки. На жаль, жодна силова структура України не готує собак за пошуково-штурмовою програмою. Водночас, зважаючи на ситуацію в державі, наступні 3-5 років такі помічники нам точно знадобляться. Вони потрібні вже сьогодні в зоні АТО, воякам, які патрулюють міста чи стоять на блокпостах. Там, де потрібно бути максимально уважним і в прямому сенсі слова бачити крізь стіни. З січня поточного року на озброєння нашої армії прийнято 15 нових зразків зброї. За держзамовленням військові підрозділи отримали понад 1700 одиниць. Майже 33 тисячі бойових машин було відремонтовано. Які ще армійські новини цього тижня в Україні і світі – дивіться далі.
Сполучені Штати сприятимуть, щоб українська армія перейшла на стандарти НАТО до 2020 року. Про це заявила помічниця міністра оборони США Еліса Слоткін. Також цього тижня стало відомо, що американський Сенат затвердив проект оборонного бюджету країни, який передбачає виділення Україні $300 мільйонів військової допомоги. На Житомирському полігоні зведена тактична група 25-ї бригади завершила навчання щодо рейдових дій під вогнем авіації та артилерії ворога. До місця проведення маневрів ВДВшники здійснили 500-кілометровий марш. Там задіяли артилерійські батареї 2С-9, «Нона», БМ-21 «Град», бронетранспортери БТР-4Е та великокаліберні кулемети. На столичному підприємстві «Ленінська кузня» був спущений на воду перший з двох артилерійський бронекатер «Гюрза-М». До кінця року обидві одиниці, озброєні бойовими модулями «Катран-М», мають передати військово-морським силам України. Аналог такий закордонного виробництва, який, до речі, нічим не кращий, ніж той корабль, який ми сьогодні з вами бачили. Він коштує вдвічі дорожче. На Чернігівщині завершилися випробування нового тактичного безпілотного комплексу А-1С «Фурія». Його створюють та вдосконалюють на столичному науково-виробничому підприємстві «Атлон Авіа». Польоти тривали вдень та вночі, а також із застосуванням тепловізора. Зокрема, було підтверджено дальність польоту 50 кілометрів. Воїни АТО на Донбасі забезпечені зимовим спорядженням на 92%. Одному військовослужбовцю видають куртку зимово-польову, штани зимові, костюм польовий, 2 комплекти білизни трикотажної, 1 комплект білизни теплої трикотажної, черевики демисезонні, рукавички трикотажні, по 2 пари літніх та зимових трекінгових шкарпеток, а також шапку-феску. Бійці АТО оцінили бронеавтомобіль «Козак-2» у бойових умовах. Машину характеризують як надійну і невибагливу. Але варто посилити запірні механізми дверей і люків, покращити освітлення дороги, змінити деякі кронштейни і кріплення. Виробник вже почав усувати недоліки. Вдосконалення «Козака-2» триває. 8 листопада в неділю на Донеччині прикордонний наряд перекинувся на службовому автомобілі «КрАЗ Кугар». 1 боєць загинув, 6 травмовано. В середу вранці український штурмовик Су-25 впав у Запорізькій області. Літак зачепив лінію електропередач та розлетівся на частини. 23-річний пілот, старший лейтенант Єгор Большаков, не вижив. Йорданський вояк застрелив 2 американських військових інструкторів та наклав на себе руки. Вбивство сталося на території тренувального табору біля столиці Йорданії Амана. Бойові інструктори зі США готували місцевих силовиків для служб безпеки Іраку і Палестини. Стріляв нападник хаотично. Представник авіабази Хама заявив, що ісламісти Сирії мають американські переносні зенітні ракетні комплекси «Стінгер», а також китайські. Вони можуть знищувати літальні апарати на висоті до 4,5 кілометрів. Як приклад, Міг-21, збитий минулого тижня. Він знизився на небезпечну висоту, щоб точніше вдарити по супротивнику, і був знищений. У Об'єднаних Арабських Еміратах відбувся міжнародний авіасалон «Дубай Air Show 2015». Він традиційно має військову спрямованість і цього року зібрав 1100 компаній 60 країн світу. Експозиція нарахувала 160 літальних апаратів, а у льотній програмі вперше взяли участь безпілотники, у тому числі Ябон Юнайтед-20 вагою 12 тонн. Колишній співробітник американських спецслужб Едвард Сноуден заявив, що безпілотники започаткують новий вид тероризму. Дрони здебільшого завдають ударів, націлюючись не на конкретну людину, а на мобільник. На момент ліквідації оператор БПЛА не знає, напевно, телефон в руках тримає терорист чи інша особа. Екс-шпигун каже, у таких операціях гине 90% мирних жителів. Інститут оборонних технологій Таїланду DTI розробив новий ракетний комплекс на базі шасі китайської броньованої машини тип 85. 122-мм напрямні системи залпового вогню забезпечують дальність ураження до 40 кілометрів. У Піднебесній на цій 14-тонній базі створили вже 8 модифікацій бойових машин. У 2012 році Єврокомісія та уряд США подарували українським прикордонникам 54 джипи Land Rover Defender. Відтоді вони не лише допомагають боротись із порушниками кордону та контрабандистами, а й стали в пригоді у зоні АТО, де зазнають серйозних пошкоджень. Все ж їм можна подарувати друге життя. У
Кузови цих автомобілів посічені осколками, тож їх демонтували і залишилась лише рама, шасі та двигун. Новеньку броньовану обгортку для британських джентльменів створили на одному з вітчизняних підприємств. І це на 67-му році існування легендарної марки. Після завершення Другої світової війни був дуже великий брак в металі, тому що більша частина металу всього йшло на створення зброї, броні, танків і тому подібного. А була дуже велика кількість алюмінію, який використовувався тільки в авіабудуванні. Саме з нього британські інженери створили кузов для нової моделі позашляховика Land Rover. Машину презентували на автовиставці в Амстердамі у 1948-му. Відтоді джипом зацікавився весь світ. Окрім цивільних, його взяли на озброєння армійці та силовики понад 50 країн. Існує до 10 стандартних модифікацій і півсотні прототипів англійця. Серед них навіть унікальна версія з гусеничною задньою частиною від танка «Скорпіон». У 1983 році, коли я народився, Land Rover почав виробляти джип Defender. І з покоління в покоління він майже не змінювався. Але нещодавно українці переробили їх так, що заздрять навіть британські військові. Цього залізного бійця можна забронювати таким чином, що тільки експерт відрізнить, базова модифікація чи захищена. Але автори цих двох проєктів пішли іншим шляхом. Створили унікальні кузови для джипа та пікапа. Броня мала б стати для них баластом, але ж ні. Defender командирський у вазі набрав приблизно 880 кілограмів, пікап 640 кілограмів. Збільшення даної ваги не вплинуло на тактико-технічні характеристики даних автомобілів. Повна маса загальна автомобілів не збільшується. Ходова, вона розроблена для такої ваги даних автомобілів. Навіть фанати Land Rover Defender нарікають на тісний салон. Тож інженери врахували це і зробили ширші на 6 см корпуси. Екіпажу у повному спорядженні має бути зручніше. Зараз я одягну бронежилет і каску, щоб показати, як відчувають себе бійці у простому Land Rover Defender та двох броньованих пікапі і джипі. Сісти у стандартну модифікацію – те ще випробування. Підлога салону дуже висока, а підніжки немає. Всередині дійсно мало місця, навіть для мене. Хоча краще звикнути до цих консервативних незручностей, ніж іти пішки. Броньовані ж версії стали набагато комфортнішими. Прикордонники кажуть, інтер'єр не змінився. Аскетичність та мінімалізм тут в усьому, окрім захисту. Олег, розкажи, як захищена ця машина і які особливі опції в зв'язку з цим всередині салону? Даний автомобіль заброньований до 4 класу броні. Це дозволяє витримувати прямий постріл калібру снайперської гвинтівки калібру 7,62 мм, а також враження осколками захист. З додаткових опцій ми можемо побачити рейлінги, які призначені для фіксації дверей, також кріплення під радіостанції на даному автомобілі. Цю пару британців у матових костюмах буде непросто помітити в зеленці, хоча екіпажу теж складно оглядати місцевість через невеличкі тоновані віконця. На бездоріжжі Land Rover як вдома, незважаючи на зайву вагу. І навіть V-подібне днище, яке дещо вкрало дорожній просвіт Defender, не створює проблем на нерівній місцевості. Підвізка автівки традиційно жорстка і невалка. Особливо це відчувається під час гальмування. Зупиняється 4-тонник доволі прогнозовано. Максимальна швидкість стандартної версії такого Land Rover – 145 км за годину. Проте навряд чи прикордонники витискали з цих броньовиків усе. Це й не потрібно, особливо коли екіпаж укомплектований повністю. Даний автомобіль розрахований на 5 чоловік основного і додатково в задньому відсіці можуть розміщатися ще 4 військовослужбовці. Автомобіль пікап, він на укомплектуванні у мінометних підрозділах, призначений для транспортування міномету, і там екіпаж складає 2 чоловіка. На озброєнні Державної прикордонної служби України кожна 10-та машина броньована. Такого транспорту у захисників кордону стає дедалі більше, але й ці два унікальних екземпляри неабияк допоможуть. Саме зараз їх переправляють на підсилення підрозділів в зону антитерористичної операції. Справжніх джипів для армії залишилось не так багато. Серед конкурентів Land Rover Defender в цьому класі Mercedes G-класу, Land Cruiser, Jeep Wrangler та UAZ Hunter.
кубіків зі Штутгарту українські силовики майже не мають, хоча відомі випадки, коли на Донбасі вони рятували життя. Лідерство серед іноземних позашляховиків на службі у захисників України займають лендровери та УАЗи. Росіянина незабаром протестуємо з максимальним натхненням. А на сьогодні це все. Наступного тижня розкажемо про сучасну зброю, яку Росія використала на Донбасі, а також про французькі вертольотоносці «Містраль». Побачимось!